У Черкасах кіберполіція викрила схему виготовлення фальшивих ковід-сертифікатів. Її організувала 32-річна лікарка сімейної медицини спільно зі своєю знайомою, яка була посередницею. Жінки у месенджері пропонували отримати міжнародний сертифікат без вакцинації. За 5 тисяч гривень медпрацівниця обіцяла внести відомості про нібито проведену імунізацію до електронних реєстрів. Однак навмисно робила помилки у даних клієнтів. Через це медична довідка не генерувалася у застосунку Дія. Натомість медпрацівниця видавала паперові ковід-сертифікати, завірені власною печаткою. Сертифікати, які роздруковую, я роздруковую із того, що вже введено в комп'ютер. Але так як роздруковується я і підписую своїм ключем я, то там стоїть моє прізвище. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які скористалися послугами фігуранток. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі з позбавленням права займатися певною діяльністю на строк до 3 років.